За час епідемії кількість хворих на коронавірус буковинців перетнула позначку 5 тисяч. При цьому понад 2200 людей уже побороли цю недугу. Минулої доби у нашій області інфекцію підтвердили у 16 осіб. Це жителі Чернівців, Заставнівського, Новоселицького, Глибоцького та Хутинського районів. При цьому 59 буковинців за день отримали негативні результати тестування, тобто одужали. Одна жінка із підозрою на COVID-19 померла.